Наш перший концерт він був в Києві. Ми розігрівали Nocturnal Mortum. Продовжуємо працювати над новою музикою. Четвертий альбом буде. А це дуже дуже довга історія. Ми побачили, що нас закріпив на сторінці Ailstorm Крістофер Боус. Ми взагалі такі, чого це взагалі можливо? Думаю, що головним істочником натхнення був StarCraft, перший StarCraft. та другий. Хотілося б десь концерт за межами Землі зіграти на якійсь космічній станції. Всім привіт! Сьогодні у нас на зв'язку гурт з Одеси, гурт з України Labyrinthus Stellarum, Cosmic Black Metal. І надамо слово учасникам цього гурту, щоб вони могли себе представити. Вітаємо! А, Всім привіт! Ваші імена і чим саме ви займаєтесь у гурті? Олександр, я вокаліст та пишу музику, аранжування роблю і все таке інше. Я Міша, я записую гітари та займаюся саме звуком, звукорежисурою. За останні 3 роки ви випустили 3 альбоми, досить класна продуктивність з Одеси і стали, в принципі, відомі на світ, на загал. І як ви зараз почуваєтесь після цих 3 альбомів? Ну, взагалі, класно дуже, бо ми не очікували, в принципі, того, що вони зайдуть настільки гарно, і ми дуже раді цьому. І тож, в принципі, продовжуємо працювати над новою музикою. Четвертий альбом буде. А, Сподіваюсь, у початку 27-го якось так, але це ще не точно. Але ми над цим працюємо. Дуже сподіваний тим, що стільки успіху в нас є. Це дуже багато натхнення дає. Це теж те, що людям це подобається, те, що вони це все слухають. Рік тому вийшов останній альбом. Він у мене тут є на платівочці. І який був прийом саме цього альбому, і чи стежите ви до сих пір за рецензіями і за відгуками? Так, в цілому стежимо за рецензіями, відгуками, за оцінками. Ну, в принципі, здебільшого він зайшов. Людям були, звісно, ті, кому він був занадто нетрушно блекметальним, але в принципі ми з самого початку не претендували на трушну блекметальність. Ми спочатку були таким більш експериментальним гуртом, який поєднує в собі електронні елементи, там блекметал, там щось десь металкор, прогметал і всього цього по. Тож, в принципі, більшості це було. Ну, це було цікаво, бо це щось таке, ну, в чомусь нове. Тож, загалом, альбом дуже гарно зайшов, і рецензії, і відгуки теж були дуже позитивні. Статистика також дуже гарна на Spotify та інших платформах. Саме ось Rift, він краще зайшов, ніж Vortex та Tails з точки зору ось статистики від стрімінгових сервісів. Також декілька інших музикальних гуртів звертали увагу та також сказали, що їм сподобався третій альбом. Наприклад, нещодавно британська група Ailstorm нас на своїй сторінці у Spotify закреплювала, та ми з ними трошки списались. Вони сказали, що класна музика, хлопці. Ем, Тобто не тільки слухачі, а також інші метальні гурті свій фідбек та реакції нам дають. Ми побачили, що нас закріпив на сторінці Ailstorm Крістофер Боус. Ми взагалі такі, чого це взагалі можливо? Нас ось така людина нас знає, слухає, і типу це було прям вау. Потім ми йому там на пошту написали, і там декілька там слів тут поспілкувалися, і було дуже дуже приємно, що ось, ну, що, що такі люди, як Крістофер, нашу музику слухають та йому зайшло дуже.
Коли очікувати колаборацію про піратів у космосі? Хотілося б, і ви не перша і не друга людина, яка питає це питання після того, як дізнається, що Кріс наш що ми з Крісом спілкувались, але поки не плануємо, але було б круто. Я б з радістю зробив з ними колаборацію, бо я дуже-дуже люблю цей гурт, і я їх слухаю вже, мабуть, років 10 чи 9. Ось. Тож це прям дуже-дуже класний гурт. І повертаючись до останнього альбому, він дійсно ще більш експериментальний, ніж попередні роботи, і в деяких місцях, можливо, і більш танцювальний, особливо з треком, який відкриває альбом, з Voyagers, і більше чистого вокалу. Який взагалі у вас процес мислення був на цьому альбомі, щоб ще більше продовжувати експериментувати і як далі розширювати рамки вашої музики? Ну, здебільшого, цей процес він якось, ну, як воно йде, да, ось чого хочеться, того те й робимо. Тож це здебільшого якось по відчуттям, по тому, що надихає із іншої музики на той час. Ось, наприклад, я не знаю, ось для мене Лорна Шорна, наприклад, були дуже серйозним інфлюенсом ось останніх 2 років, коли я його. Міша їх ще давно слухав, але мені якось не заходило, і я якось такий, ну, це не моє. А потім як Угу. щолк, і, типу, дуже-дуже надихнувся їхньою творчістю. Тож навіть зробимо декілька брейкдаунів на 4-му альбомі, таких навіть дедкорних. Ну, побачимо. Як піде? Як піде, да. Основна ідея була робити щось прогресивне у тому числі, тому що нам, наприклад, після написання першого альбому ми бачили наші ці проекти першого альбому, бачимо 5 доріжок, думаємо, як ми могли писати настільки просту музику, бо вже після опиту написання більш та більш прогресивної музики хочеться триматися цього, та дуже просте вже не настільки інтересно, тому ми хотіли також як музиканти розвиватися та писати щось більш складне для нас у тому числі. І для тих, хто, можливо, з наших слухачів і читачів не дуже близько знайомий з творчістю вашого гурту та концепцією альбомів, концепцією пісень, вони не знають про Всесвіт Нірлах, тому, можливо, ви зможете розказати більш в подробицях про цей всесвіт, про планету Нірлах і як ви взагалі ось це все народили, що в ваших головах це все народилося. А це дуже довга історія, бо ми зараз дуже активно працюємо саме над лором, саме над історією цього світу, цього. А, Саш, почнеш з того, як ми з першим альбомом писали щось абстрактне, та коли прийшла ідея писати щось вже концептуальне? Ну, в принципі, навіть перший альбом, ну він не дуже прям концептуальний, але в нього теж є загальна якась така ось космічна тематика, і там. А ось з другого альбому, коли ми написали трек Downfall, це був перший, ну скажімо так, сюжетний трек, де була історія. І потім ми до цієї історії почали щось домальовувати до, після. Ось ця історія зруйнування планети та цивілізації Нірлакіан. Ось, і далі ми почали в 3-му альбомі, і далі в 4-му також будемо цю історію розвивати. Ця історія вояджерів, так, мандрівників, ну не мандрівників, вони як вчені експедиція, яка відправляється з Нірлаку для того, щоб відкрити портал в початковий світ, пустоту. І
коли вони, коли туди попадають, вони зрозуміють, що це не далеко не те, чого вони очікували, не те, що а, цей світ пустоти. По нашому лору, це як початковий світ, з якого з'явилося життя в інших світах. Тобто там є свої боги, свої різні істоти там і так далі, своя історія. І ось вони попадають в цей світ і дізнаються, що він зруйнований, і таким чином, відкриваючи цей розлом в пустоту, вони випускають звідти а, рой поганих інопланетян. Якось так. Ми, звісно, не письменники і фантасти, чогось прям дуже оригінального і унікального в плані лору у нас нема, воно все таке, типу, ну. Але ми працюємо над цим. Ми, коли пишемо лор, час від часу ловимо нас на тому, що це ж сюжет тої гри чи того фільму, чи ще якоїсь книжки. Так, тобто в нас лор, якщо бути дуже-дуже прошареним у е, різних sci-fi світах, можна зрозуміти, звідки ми взяли ті чи інші ідеї та зробили цього Франкенштейну. Чи була ідея у вас, чи є така ідея, щоб випустити разом з музикою і книгу, чи хоча б комікс про ваш світ? Це було б дуже-дуже круто, і сподіваємось, одного дня, колись в далекому майбутньому це буде зроблено, але поки і матеріалу для цього недостатньо, і для продукції такої штуки, як книга чи комікс, для цього потрібно дуже багато роботи художника чи художників. Тобто, це має бути це ми, в принципі ж, музиканти. А ми не художники, ми не письменники. Друкарня. Тобто, для того, щоб це реалізувати, нам потрібні будуть інші люди, і цих людей ще треба знайти, які будуть розділяти ідеї, думки, які будуть на одній, скажімо, волні, так, з хвилі з тобою, так. Тож, це було б дуже круто, і сподіваємось, колись ми це зробимо. Але поки це таке дуже-дуже плани на далеке майбутнє. Великі мрії, поки що. Угу. Ну, будемо сподіватися, що вони втіляться в життя. Давайте тепер продовжимо цю тему про арт і поговоримо про арт на обкладинках. Сашко, ти сказав, що ти не художник, але здається, перший альбом якраз має твій арт на обкладинці. Так, в принципі, перший альбом ці штуки три, вони дійсно, я їх намалював десь у 18-му році. Але я потім якось перестав малювати, і вже дуже багато років я цим не займаюся. Я, в принципі, завжди любив щось створювати, мені завжди була цікава творчість, в принципі. І ось коли я знайшов для себе написання музики, я зрозумів: оце воно! І цей пошук творчий, ось куди б мені, що ж мені робити? Мені малювати, мені писати там книжки, мені щось там ліпити якісь фігурки, там, ну, ось різноманітні творчі штуки, ось які я пробував у житті. Ось музика для мене стала: це ось тут можна крапку ставити. Ну, не крапку, а таку крапку з комою, як мінімум, що ось це воно, і цим я хочу займатися в першу чергу. Ось, тож, малювання відійшло на такий дуже-дуже другорядний план. Ну, в принципі, я і взагалі не малював ще дуже-дуже давно. І потім мені ще, повертаючись до арту з Tales of the Void, мені моя подруга Настя допомогла зробити з чорно-білого малюнку на папері ось цей арт з космосом, з цими очами, з червоними, і з усіма цими штуками. Ось. Так, а що на рахунок другого і третього альбомів? Ну, на рахунок другого альбому в нас
ми тоді зав'язали аїшний арт. Ми б зараз так вже не зробили, бо ну, вже є розуміння того, що це ну, не дуже крута штука, але тоді, коли ми випускали цей альбом, всі ці аїшні арти, вони тільки-тільки почали з'являтися, і тоді це казалось чимось о, прикольно, щось нове, і теж хотілося в цьому якось щось ну, зробити аїшний арт. Плюс в нас тоді не було фактично ресурсів для того, щоб замовити роботу в професійного художника. Бо професійний крутий арт, як, наприклад, на третьому альбомі з Марком Купером, це ну, це гроші. Мгм. І в нас тоді просто-напросто і не було того бюджету, коли був ще тільки перший альбом релізнутий, в нас ще не було і стільки продаж мерчу, стільки стрімів і так далі. І ось ми тоді обрали цей бюджетний варіант, але зараз я б так вже ніколи не зробив, і вже ставлення до цього з часом воно стало іншим. І ну, це не те, щоб я жалію, що ми так зробили, але я б так не зробив зараз. І ось на третій альбом ми вже замовили арт у Марка Купера, який працював з Rings of Saturn. Він їм малював усі арти. Дуже-дуже крутий художник. На четвертому альбому ми теж з ним будемо працювати. Ну, точніше, вже навіть замовили арт. Вже все є. Ось так, вже є. Як взагалі оце співробітництво відбулося? Як ви вибрали, чому ви вирішили звернутися саме до Марка? Як ви з ним працювали і пояснювали ваш всесвіт? Ми, в принципі, йому не те, щоб пояснювали всесвіт, ми дуже коротко йому якусь картину обрисували, як ми це бачимо, що ми хочемо, щоб у нас був розлом, да, ось між світами, і з нього, щоб вилітали якісь сайфайні такі космічні кораблі, але щоб вони були Органічні. органічні, да. Ось, тобто, така була задумка наша, і він її дуже класно реалізував. Ось, якесь ще було питання, мені Чому здається. саме з Марком? Чому саме Бо Мак? ми ж вже дуже багато років любили та слухали Rings of Saturn, та я не знаю, як Сашко, але для мене це були одні з найкрутіших обкладинок, що я десь у металі бачив. Тут навіть не Тому тільки обкладинки, та й взагалі у Rings of Saturn дуже-дуже багато різного мерча продається. І він увесь дуже-дуже крутий. Ось я не знаю жодного гурта, у якого був би ось ну настільки крутий мерч, як у Ring of. Ось мені здається, це для мене ось, ну, типу, стосовно мерча і, типу, мій улюблений гурт в цьому плані. Дуже-дуже багато крутих артів, не тільки з альбомів, а й інших. Ось всі арти, які періода Ульта Ула, там просто там це фантастика. Це дуже круто. Тоді все зрозуміло про вибір. Давайте поговоримо знову про вашу музику безпосередньо. Я наскільки розумію, обидва для вас Лабіринт Стелларом це перший музичний проект. До цього ви не грали в ніяких гуртах. І в якому віці ви почали створювати музику, і там, як швидко стало зрозуміло, що це може стати чимось серйозним? Я почав писати музику, коли мені було 19. До цього я цим не займався взагалі. Я багато слухав музики. Але саме написання музики, ось коли я скачав FL Studio і почав спробувати писати якусь електронну музику, це був 2019 рік. І Лабіринт був створений наприкінці 21-го, коли наш гітарист, з яким ми почали цей гурт, він запропонував зробити проект, зробити щось подібне до люстра. І я сказав, да, давай зробимо. І ми почали тоді в 21-му році працювати разом над цим. І ось оці 2-3 роки до цього я тільки і займався музикою. А те, що з цього можна зробити щось серйозне, це розуміння прийшло вже
тільки після виходу першого альбому, коли ми побачили, що ця музика, вона насправді комусь цікава, її хтось слухає, і нам почали пропонувати грати концерти. І ось тоді ми зрозуміли, що це щось більше, ніж ми очікували, що це буде. Якщо б в нас не було цього першого імпакту, та ви б не побачили, що людям насправді це подобається, другого та третього та четвертого альбому, мабуть, не було б. Я почав займатися музикою, коли мені було 13 десь, думаю. Я ще в дитинстві, коли мені було 6-7 років, грав на класичній гітарі, але потім закинув її. Та десь у 2020 році в мене з'явилась електрогітара, та у цей період я вже почав грати, багато вчитися грати на гітарі. Та Саша сказав, вчись також писати музику. Та це теж почав робити. Почав. Всі ваші 3 альбоми вони записані вдома, в домашній студії, і якість, фінальна якість дуже висока. Яке у вас обладнання і який секретний інгредієнт досить професійного музичного звучання? Ну, взагалі, в мене обладнання його, ну, типу, мікрофон, наушники та монітори. Це Комп'ютер? аудіокарта. Ніякого більш спеціального обладнання в мене нема. І типу, тож, по обладнанню все дуже-дуже просто. Уся магія происходить вже у комп'ютері, у наших DAW, у Digital Audio Workstation в FL Studio. Ми Ну, тут ще така просто штука, що в нас, в принципі, дуже багато елементів. Ну, наприклад, в нас програмовані барабани, в нас програмована бас-гітара. Тобто в нас всі синти, все це зроблено на комп'ютері. Для цього, в принципі, студія і не потрібна. Ось. Для того, щоб. Звісно, з живими інструментами було б круче, мабуть, так, бо була б динаміка живої людини, яка там грає, наприклад, на інструменті. Але це дуже складно і це потребує набагато більше часу, бюджету і так далі. І якось так ми вирішили, що для електронно-прогресивної космічної музики не обов'язково мати усі живі інструменти. В будь-якому випадку електронна музика, вона, ну, тобто, ну і не має бути живою повністю, як би мовити. також мені здається, що зараз у останні 5-7 років а, цифрові плагіни та ефекти стали настільки гарні у качестві, що а, запис та використання справжніх аналогових ефектів, чи, наприклад, запис у студії буде якісніше, ніж плагіни, тільки у ідеальному випадку, якщо це Abbey Road Studio у Лондоні, за яку потрібно платити 15 тисяч доларів за годину запису, чи ще щось таке, тому що усі ці бібліотеки, наприклад, які доступні для музикантів, вони вже були там записані. Тому з цим якось е, соревнуватися це дуже важка задача, якщо людина хоче записувати живі інструменти. Ви зараз обидвоє знаходитесь в різних країнах, і як це ускладнює процес написання музики, складання і запису? Ускладнює і дуже ускладнює. Якщо б ми були разом, мабуть, вже було б не 3 альбоми, а 5 альбомів. Чи я не знаю, бо ми, в Не принципі, менш. музику пишемо по Дискорду. Тобто, ось я з демонстрацією екрана, і, наприклад, коли щось стосується зведення міксингу, мастерингу, в чому я не дуже розумію,
мені Міша починає дистанційно розповідати, де яку ручку якого компресору мені як поставити. А ось тут така атака, тут такий ділей, ось тут ні, дещо менше, дещо більше, і це ось всі такі штуки, вони дуже замідляють і роблять цей процес складнішим і менш комфортним, але реалії сьогоднішнього життя такі, що, на жаль, разом в одній кімнаті ми писати музику не можемо. Так, ми останнього разу видалися У 23-му році. е, у січні 23-го року. Весь цей час ми пишемо тільки онлайн. Та ще є декілька інших проблем, тому що ми використовуємо різні програми. Тому, наприклад, Саша не може мені просто взяти і відправити усі проекти. Це набагато більш гемору, аніж було б, якщо б ми сиділи в метрі один від одного. Ви спочатку, здається, не планували виступати, робити живих виступів, але зараз є і концертний склад гурту, і я знаю, ви відкатали невеличкий тур по Україні. Як прийшло ось це бажання чи рішення також виступати із концертами? Бажання, в принципі, воно бажання, в принципі, було завжди десь, і навіть коли ми ще років 10 тому я думав, ось було б класно мати свій рок-гурт і виступати з ним. Тобто бажання, в принципі, давати концерти, воно було, але не було. Ми не думали, що це буде востребованим, так? І все почалося з того, що нам просто запропонували, коли з'явився Tales of the Void, нам і в Одесі запропонували виступити, і потім, ну точніше, наш перший концерт він був в Києві. Ми розігрівали Nocturnal Mortum, і цей концерт нам допомогли організувати Archivist Records, з якими ми робимо мерч, сідішки. Ось, і тож була пропозиція, від якої ми не могли відмовитись. На той момент ми взагалі не мали концертного опиту, досвіду, і ось тут мені пише організатор: не хочете там через 2 місяці відіграти концерт з Nocturnal Mortum в Києві в Малій опері? Ми такі. Серйозно? У нас на той момент взагалі не було басіста, драмера я тоді ще на той момент не бачив, але я сказав: так, ми хочемо, ми можемо, ми зробимо. Ну і все потім зробили. Всім все сподобалось, і це було класно. Ну і взагалі, звісно, це експірієнс, коли твій найперший концерт, і це одразу велика сцена, мала опера, тобто там, типу, перед тобою 300 людей, і ти такий виходиш і думаєш, йо-моє. Ось, ну, звісно, тоді 95% людей прийшли на Nocturnal Mortum, ось, але потім і на нас почали ходити. Як взагалі люди, які прийшли на Nocturnal Mortum, на класичний black metal з деякими українськими народними впливами, як вони сприйняли вашу більш сучасну музику? Ну, нормально. На той час Начебто вона все- теж не все. вона не була настільки сучасна, як зараз. Це був атмосферний black metal, все одне трохи більш класичний атмосферний black metal. Так, Tales of the Void, це, да, він був. Ще в рамках жанру. Так, ще можна було сказати, що це black metal. Бо ось, наприклад, про Rift in Reality я не можу вже сказати, що це black metal. Це, ну, мішаніна з різних жанрів. Black metal може бути одним з них, але ось сказати, що це black metal, я вже не можу. Бо це щось вже інше. Ви згадували до цього вашу статистику на Spotify. Так, для андерграундного гурту досить
високі цифри, та десь майже під мільйон прослуховувань на найбільш популярних треках. Я думаю, що Voyager зараз здається Так, найбільш популярний, десь під 800 тисяч. Хто займається просуванням вашого гурту? Що ми самі, спрацювало? ми самі займаємось. А, Тут, в принципі, багато різних факторів. Це як завжди, якась комбінація а, якісної музики, Вдачі. удачі та промоушену і спроб зрозуміти, як взагалі ця вся штука роботає, музична індустрія, як як просувати музику, в принципі. Першим таким, тим, що дало перший, скажімо, толчок для цього, це, звісно, було, коли ми написали на YouTube канал Black Metal Promotion і відправили йому нашу музику. І тоді ось наш перший альбом, він з'явився, вийшов на каналі, в якого там на той момент було там 300 тисяч підписників, і дуже багато з них почуло там нас вперше. Ну, тобто, в принципі, воно там вперше й вийшло, і всі, хто нас почув на той момент, тільки вперше й могли нас почути. І ось тоді, після цього ми почали працювати зі Spotify плейлістами, ми відправляли нашу музику різним там блогерам, видатництвам, там якимось. І так плюс ще нам в промоушені Archivist Records теж допомагали, відправлявши нашу музику різним західним журналам і так далі. Тож воно ось якось все по чуть-чуть спрацювало. Також про вас виходив матеріал на телебаченні Торонто Так. минулого року. Там взагалі сегмент про молоді українські метал-гурти, і ви там теж були згадані. Чи допомогло це трошки, чи в принципі це був неформатний, здається, випуск для самого телебачення Торонто? В цілому, так. Це, мабуть, насправді не дуже форматний для них випуск, але будь-який такий випуск він дає додаткову якусь аудиторію, якихось нових людей, і воно все, в принципі, як таким сніжним комом працює. Да? Тобто не те, щоб щось одне конкретне дає тобі якийсь фантастичний результат, але ось воно одне за іншим. І потім Spotify починає сам рекомендувати твою музику іншим людям, і далі воно вже само починає розвиватися, навіть без того, щоб ми ось на даний момент займались промоушеном, наприклад. В принципі, ми зараз нічого особисто не робимо, але воно само по собі вже якось працює. Ми більшу частину часу не займаємося промоушеном. Ми іноді думаємо, так, зараз у нас є нова пісня, щось зробити треба. Ой, ладно, щось будемо робити. Не хочеться це бросати просто у воду. Тому ми це робимо, а ми не дуже багато також любимо це робити, бо ми у першу чергу знов таки музиканти. Музиканти, да. А не... Так. Та це якось саме чуть-чуть по чуть-чуть якось складувалось. Та говорячи про цей випуск у Торонто, хочу також додати, що дуже складно оцінювати, як щось впливає на то, скільки людей до нас приходить, бо нам дуже важко якось це полічити навіть для наших власних реклам та якихось інфоповодів. Тому полічити це для якихось журналів чи, наприклад, для якихось таких випусків це дуже-дуже складна задача. Я не знаю, як це можливо було б зробити. Якщо людина перейшла на ссылку, один раз послухала, це один раз. А якщо вона осталася та слухає це раз на тижні, це інша історія. Та це якось відстежити
Ну да, ми можемо відстежувати якісь глобальні тенденції, да, наприклад, скільки в нас там купили мерча за місяць, скільки в нас стрімів на Spotify за місяць, але ось від якогось конкретного концерту, чи від якогось конкретного відео, чи а, тут дуже складно сказати. Ви вже раніше згадали, що плануєте, якщо все вдасться і піде за планом, новий альбом на початок наступного року. Е, що буде нового цікавого на ньому в порівнянні з попередніми роботами, якісь тізери для глядачів? В цілому буде ще більш різноманіття, мені здається. Тож, дещо буде ще важчим, навіть з елементами дедкора чи гроулами десь, а щось буде навіть ще більш попсовим з чистим вокалом і такими танцювальними синтами. Тож, десь будуть якісь навіть синти аля 80-ті, тобто елементи якогось там синтвейву чи чогось такого. Тобто буде дуже, дуже багато всього різного, і я ось на це дивлюсь і думаю, чи взагалі це працює як один альбом, бо воно дуже-дуже різне. Але як нам завжди здавалось, то різноманіття це більш плюс, ніж мінус. Тож, навіть якщо воно не буде прям все в одному єдиному стилі, все одно є якісь елементи, які це об'єднують, і побачимо. Побачимо, як будуть люди реагувати на те, на те, куди ми рухаємось. Цікаво, цікаво. Які у вас топ-3 книг і фільмів? Це складне питання. З книгами в цілому. Дуже складно оцінювати, бо останні роки я не дуже багато літератури читав. Ось. Тобто, здебільшого, ось мої всі улюблені книжки це школьні роки чи перші курси університету. Тож останні роки я більше займався, в принципі, музикою. А, і ні, читав якісь книжки, але ось того, що мені приходить. Ну, ігра Ендера, ось із того, що приходить в голову, Я це дуже-дуже сильна книга. І в принципі, научна фантастика. Мабуть, навіть не конкретні якісь 3 книги, а сукупність там розказів Шеклі, Бредбері, Айзека Азімова, Саймака. Гаррісон. Гаррі Гаррісон, да. Тож там дуже багато є чого, але ось виділити топ-3 ну, насправді дуже складно. Ось. З фільмами теж дуже складно. Те, що перше приходить в голову, це Інтерстеллар, це Володар Перснів. І щось третє додати. А ось з позицією 3 вже буде складніше. Ось ці дві. Якось ось очевидно, що це треба ось назвати Інтерстеллар і треба назвати Володар Перснів. А ось що ще із усього іншого обрати, це дуже це завжди дуже складно. Так якось зложилось, що я не дуже багато книжок читав, бо я рано почав з музикою якось щось робити, та вона була головним фокусом, але за останні роки, з того, що я читав, 100% знов підтверджую про гру Ендера, е, про Угу. першу частину, друга мені зайшла трохи менше, бо вона менш сайфайна, то більш вже така Ну, вона теж прикольна, сфокусована. але перша мені теж більш подобається. Ось. Хоча й друга класна. Ще дуже подобається, як пісень льда та пламені написана, по Ну, якій так, Гру так. Це, престолу це, це дуже крута штука. Я знімали. годний. Я читав, правда, тільки перші 2 книжки з циклу.
Ось, але це, звісно, дуже-дуже крута штука. Якщо говорити про фільми, я б сказав е, Остров Проклятий. Е, Це дуже у сильно першу класно. чергу, Угу. е, думаю, що Реквієм по мрії. Тут дуже багато різних штук та, наприклад, серіалів, таких як Хто. Це Угу. такий істочник натхнення для сайфаю. Ну так. Також я не дуже хочу залишити комп'ютерні гри за кадром, бо ми також у велику кількість сайфайних комп'ютерних ігор грали. Е, Думаю, що головним істочником натхнення був StarCraft, перший StarCraft. та другий. 100%. Е, 100%. Багато інших сайфайних ігор також. Але це Але StarCraft це топ-1. святой грааль Так, сайфаю комп'ютерних ігор. так. Повністю згодний. Якщо б ви могли відвідати будь-яке місце у космосі, чи реальне, чи вигадане, що б це було? Чорна дира. О, Боже. Блін, ну дуже-дуже красива Пандора в Аватарі. Там прям така природа крута. І ось як з вигаданих якихось планет. Ось одне з першого, що мені приходить в голову, це ось саме Пандора в Аватарі. За цей світ, який був зроблений художниками, це дуже крута штука. Мабуть, навіть якась планета з зоряних війн, це теж ось штука, яку я з дитинства дуже-дуже люблю. Ось. Дюна. Ем, Дюна теж крута, але я не можу сказати, що я б у цій пустині, у цій пустелі, а, такий, це така депресивна планета, знаєш, Дюна. Тобто я можу оцінити цю атмосферу і сказати, що це дуже-дуже круто, але не можу казати, що я б там особисто хотів би бути та особливо жити. Ну, не дуже б хотілося б, якщо чесно. Я б ще додав до цього списку The Scavenger's Reign. Це М. мультиплікаційний серіал, Да, там дуже, дуже, на якому дуже класно. дуже креативна планета. Уся ця флора та фауна, якась хижа, якась паразитична, та дуже-дуже красиво намальована. Да. Якщо Дуже комусь печально, не що додає його після фантастики. першого сезону закрили. Це прям А, ще Final Space. Final Серіал Space, також. Final Space це геніальна штука. Це ще зі списку геніальних серіалів, які закрили, не закінчивши. Це не те, що Final Space не закінчений, це трагедія мого життя. Це. Повністю згоден. Іншою трагедією буде, якщо Джордж Мартін не допише Гру м, престолів. ну, йому вже багато років. Будемо сподіватися, що встигне. Чи вірите ви в існування позаземного розуму? І якщо так, як ви думаєте, вони б сприйняли лабіринт Стелларом? Ну, 100% десь щось є, бо цей всесвіт занадто великий, щоб уявити собі, що у всіх мільйонах і мільярдах зоряних систем ніде не сформувалося життя. Ну, мені здається, що це неможливо, що воно має десь бути. Десь може дуже-дуже далеко, і ми ніколи про це не дізнаємося, але десь воно має бути. Ну, не може бути, що ми одні. Занадто всесвіт великий. А як би Як би вони розумна. сприйняли нашу музику? А ось це вже залежить від того, як ця форма життя сформована, як вона мислить, Вони б нас і що для побивали них. за відкриття государственних таємниць. Сподіваюсь, що їм сподобалось, звісно. Хотілося б десь концерт за межами Землі зіграти на якійсь космічній станції. А
перед аудиторією інопланетян. Ну, було б круто, звісно. Я б хотів. Це вже до зоряних війн, така Це вже да. тематика. Да. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Так, було б круто. Металіка стала першим метал-гуртом, яка зіграла в Антарктиді. Можливо, Лабіринти Стелларум стане першим метал-гуртом, який зіграє, як мінімум, на орбіті Землі. Було б класно, але я думаю, що я цю перегрузку не витримую. Здоров'я вже не те. Космонавти тренуються роками для того, щоб це витримувати, і там, на жаль, Космотуризм. на жаль, сьогодні для того, щоб полетіти в космос, треба бути дуже підготовленим, дуже спеціальною людиною з дуже крепким здоров'ям. Тож, хотілося б, але не дуже віриться. Ну, або, можливо, буде розвиток технологій настільки, що буде простіше звичайним людям перебувати там в космосі. Уже потрошку розвивається космічний туризм для дуже багатих людей. Будемо сподіватися, Було б- що колись він було б дійде круто. також Було б круто. до не дуже багатих людей. Які ваші фінальні слова для інтерв'ю? Слухайте гарну музику, розвивайтесь, робіть щось класне. Також усім міру над головою, думаю. Спокій. 100%. Всім потрібується спокій. TheMetalist.com. Subscribe.